мы попросим Антона. Антон, будь ласка. Зразу було слово, слово було Бога, і слово було Бог. Воно було зразу Бога. Все через його почало бути, і без його не почало бути, що почало бути. В нім було буття, і буття було світом для людей. І світ поночовий світить, і поночове не охватило його. Був чоловік посланий від Бога, імені його Іоанн. Він прийшов, щоб бути свідком, щоб свідчити про світ, щоб всі увірували через його. Він не був світом, але був посланий, щоб свідчити про світ. Був світ правдичний, який посвідчує всякого чоловіка, що являється на світ. На світі був він, і світ його не познав. Прийшов до своїх, і свої його не прийняли. А тим, що прийняли його, що стали вірити в імені його, дав їм силу бути дітьми Божими, який ні від крові, ні від хотіння тіла, ні від волі чоловіка, а від Бога родилися. І слово стало тілом, і було з нами прийняте